приехали на Колынь. Надо снять. Ну, да после ей краб.
А чи з двох полеж концерт на ділянку? Ну, як уміло. Ай, як я? Да. Да ще? Так почав я хто саме зі скидали. Рейки вкладу, це я нам улиця, а сарка не знаю, на дівню воду зараз. Ну, це є, це є, Крепкий сапог.